Ну і, звісно, сьогодні українці знають, за що ми б'ємося, в тому числі, в першу чергу, за європейську перспективу України. Саме про неї ми зараз будемо говорити з Ольгою Стефанішиною, віце-прем'єр-міністеркою з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. Пані Олю, добрий день. Вітаю. З Днем Європи. І вас так само. Ну, а скажіть, будь ласка, Україна заповнила другу частину анкети на вступ до Євросоюзу. Документ передадуть до Єврокомісії. Наскільки цей крок наближує Україну до членства в ЄС? Які наші перспективи? Ну, в першу чергу, ми боремося сьогодні за свою незалежність. А незалежність нашої країни, яку ми вже побудували, а це велика, вільна і демократична країна. І ті цінності, які цінності свободи і незалежності, які ми вже відчуємо, які є частиною нас, за них ми, власне, і боремося. А це є цінності всього вільного світу, Європи. І сьогодні, окрім того, що ми завершили урядову роботу щодо розгляду Європейським Союзом заявки щодо членства, відбулася конференція щодо майбутнього Європи, де президентка Єврокомісії підтвердила завершення роботи по запитальнику і підтвердила, що майбутнього Європи без України, без українського народу немає. Тому ми були оптимістичні до цього, ми також оптимістично налаштовані на те, що в кінці цього місяця буде позитивний висновок, підписаний президенткою Єврокомісії щодо майбутнього руху України в ЄС. Ну, а скажіть, будь ласка, десятиліття може зайняти в Україні вступ до ЄС. Про це заявив Еммануель Макрон на конференції в Страсбурзі. Про що свідчать такі заяви? Чи не занадто це песимістичний прогноз? Ну, слухайте, це було б достатньо дивно, якщо б процес приєднання країни до Європейського Союзу був простим і безхмарним. Це потужний процес для відбудови держави, але й достатньо складний, адже в деякому сенсі 27 країн Європейського Союзу з Україною мають стати єдиним організмом. Але для того, щоб отримати статус кандидата на членство і доступ до відповідних фінансових ресурсів по розбудові країни, а для цього не потрібно ані 10 років, ані 10 місяців. Ми зробили все, щоб це рішення ухвалити в червні. І я думаю, що сьогодні звернення президента Європейської ради до 500 мільйонів громадян Європейського Союзу з Одеси, з оперного театру України, воно було яскравим свідченням того, що консенсус і розуміння того, що ми вже є частиною вільної Європи, є, а ми, як урядовці, забезпечимо те, щоб відповідна база для цього була. Але вже сьогодні безпрецедентні історичні зміни відбуваються в Україні. Пані Ольго, а от іще одна цитата. ЄС має розглянути вилучення валютних резервів РФ для відновлення України. Це заява Жозепа Бореля, голови європейської дипломатії. В Офісі президента вже схвалили таку ідею. То про які кошти може йтися і наскільки це вірогідно на сьогодні? Ну, насправді, не тільки це, вірогідно, це питання часу. У свій час Європа поборола італійську мафію, поборола багато, скажімо так, схем, які стосувалися відмивання коштів, несправедливого розподілу ресурсів олігархати і монополії. І це все стало можливо через те регулювання, яке вводилось всередині ЄС, те, про що говорить Жозеп Барель, це новий історичний виклик і питання часу, коли Європейський Союз ухвалить необхідні рішення з тим, щоб можна було конфіскувати, арештовувати це майно і повертати його на потреби відновлення нашої держави, зруйнованої Російською Федерацією. Це абсолютно буде зрозумілий, прозорий юридичний механізм, але це питання часу. Так само малоймовірним ще 30 днів тому виглядало можливе ембарго на нафтопродукти з боку Європейського Союзу. Сьогодні ми очікуємо, що це рішення буде ухвалено менш ніж за 24 години. Тому час великих викликів. Україна вже творить історію нову не лише нашої держави, але й Європи. Ми бачимо, що за ці два місяці Європейський Союз, Штати і країни Великої Сімки ухвалили таку кількість проривних політичних рішень, які не були ухвалені, на жаль, за десятиріччя до того.
От і, власне, про санкції. Вже представлено шостий пакет, і в G7 пообіцяли вивести на новий рівень кампанію проти російської еліти. Чи достатньо на сьогодні підтримки Заходу, і наскільки дієві санкції взагалі? Санкції – це стратегічний інструмент завершення війни. Вони не мають, скажімо так, миттєвого ефекту. Це метод такого удава. Да? Вони потрошку здавлюють Росію з інших боків, ізолюючи її від доступу до демократичних вільних ринків, ізолюючи Росію від доступу до ресурсів, які дозволяють фінансувати війну. На жаль, санкційна політика не має миттєвого ефекту, і, звичайно, Україна зможе сказати, що вона була ефективна в той момент, коли останній російський солдат покинув територію України. Але дійсно тактика координації і ізоляції, і ізоляційних санкцій, вона покращується. І окрім їх впровадження, сьогодні ми говоримо про їх реалізацію. Це окремий напрямок роботи. І всі країни Великої Сімки, всі країни Європейського Союзу над цим працюють. Тому жодного механізму обходу санкцій не буде, так само, як і санкції, які матимуть більш стратегічний характер, як газові індивідуальні санкції, вони будуть нарощуватись. І однозначно цей пакет не останній. Пані Ольго, і от іще таке питання. Вже понад 2 місяці кожен з українців безперечно думає про мир, так чи інакше. Яким чином його можна досягти? От враховуючи кількість жертв та всі звірства росіян, які зафіксовані на сьогодні, чи можна ще розраховувати на дипломатів? Яка вірогідність того, що отримати мир можна завдяки перемовинам? Перемовини однозначно тривають. Тривають і перемовини з більш широким колом міжнародних партнерів щодо гарантій безпеки з метою недопущення наступних війн на території України. Але за ці 75 днів стало абсолютно очевидно, що єдиним можливим елементом завершення цієї війни є безумовна перемога України. Тільки така перемога дозволить завершити війну, трансформувати саму Російську Федерацію та відновити новий порядок всередині Європи з точки зору безпеки. Ці 75 днів вони вже дали початок новим процесам щодо координації військової допомоги, новим процесам щодо санкційної політики, новим процесам, пов'язаним з взаємодією демократичного світу і формуванням демократичного коаліцій. Тобто це база, на якій буде будуватись новий порядок Європі. Тому безумовна перемога України, вона важлива в першу чергу для нас, для громадян України, які втратили своє житло, втратили близьких, для наших військових, які полишають своє життя на цю перемогу. Тому інших варіантів у нас немає. І це може бути предметом якраз договору з Російською Федерацією. Пані Ольго, я дуже вам дякую за ваш час і за вашу роботу. І ще раз так само вітаю з Днем Європи. Дякую. Вас також вітаю. Слава Україні. Героям слава. Дякую. Це була Ольга Стефанишина, віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України.